Привіт! Я Настя, а цей влог про мову людей з порушенням слуху. Дякую вам за активність та компліменти у коментарях. Сьогодні хочу вам розповісти про міфи, які вигадані про людей з порушенням слуху. Сьогодні ми дізнаємося про 5 міфів. І перший міф – це глуху людину потрібно обов'язково навчити говорити. Це все залежить від рівня глухоти. Якщо дитина або людина не чує зовсім, її неможливо навчити говорити. Але можна це трішечки виправити, щоб людина могла комунікувати з іншим світом, тобто з чуючими. Потрібно дати словниковий запас і навчити дитину читати або людину, щоб дитина розуміла зміст прочитаного і могла спілкуватися через письмо. Наступний міф – у глухих батьків народжується глуха дитина. Насправді це все спадковість і тільки 10% народжується у глухих батьків глуха дитина. Третій міф – жестова мова не є справжньою мовою. Лінгвісти всього світу вважають, що жестова мова є повна лінгвістична система. Наступний міф – слуховий апарат робить глуху людину чуючою. Так, апарат, слуховий апарат допомагає людині чути деякі звуки, наприклад, тупот ніг або шум машини, ще дуже голосний крик, але не дає 100% відчути та зрозуміти голос співрозмовника. Тільки відголоски, але не точний зміст, що нам каже людина. П'ятий, останній міф. Глухі – це люди з затримкою психічного розвитку. Я категорично проти цього факту, як вважають люди з гарним слухом. Тому що серед людей з порушенням слуху є дуже багато професіоналів, таких як інженер, програмист, художник, поет, педагог та актер. Про міфи на сьогодні все і наша улюблена рубрика «Жести» на тему «Електронна» або ще показують «Електронна техніка». Перший наш жест – це ноутбук. Ноутбук ми відчиняємо кришечку монітора. Ноутбук. Другий жест – це комп'ютер. Комп'ютер ми показуємо клавіатуру. Третій жест – мобільний телефон. Так, дуже скучно, та цей жест є людей, які чують гарно. І тому на справжню жестову мову – мобільний телефон. Наступний жест – планшет. Планшет у нас більше за телефон, тому ми показуємо, що планшет сенсорний і ми можемо торкатися пальцем та перемикати щось. Планшет. Останній жест – телевізор. Ми показуємо екран телевізору. Ось ці пальці означають колонки від телевізору. Телевізор. На сьогодні все, а ви залишайте свої питання у коментарях, якщо у вас виникли. Або просто напишіть, яку мені пісню заспівати у наступному влозі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, та я вам бажаю чудового настрою. Гарного дня! Всім бувайте!